Так, всі прийшли обнюхувати корм. Замовила корм для стерилізованих котів на сайті шиншилка.ua. От уже пересипала в контейнер пластиковий. От. Це мішок 10 кілограмів. Мені тут сподобався склад. Так, зараз знайду українською мовою. Так, буду з іншого боку. Ага, от склад. І що мені подобається, тут на першому місці м'ясо домашньої птиці свіже 20%. От. Да, персик. Це дуже хороше. Це дуже хороше. Тобто не зернові там на першому місці, а саме свіже м'ясо 20%. Це дуже добрий показник. Ось такий корм супер преміум класу. Зручний мішочок. Зручний мішочок от на такій застібці. Ось такий корм. Гранулки такі, достатньо маленькі. Ну, зараз персик покаже, як він їсть. Все, нема. От, ну я пересипаю. Пересипаю в контейнер, мені так зручніше. Ну, мішочок зараз закрию, поставлю в кладовку. Ось, хороша ціна, зручна швидка доставка. Дякую магазину Шиншилка.ua.